Листузія на сьомому телеканалі триває. Мене звати Євген Салтан. Вітаю. Ці інформаційної години говоримо про новий районний поділ Одеської області. До чого може призвести цей процес? Наші гості – Маргарита Трипольська, голова правління ГО «Незалежний центр правових досліджень та ініціатив». Вітаю вас. Олена Васильєва, член-кореспондент Академії економічних наук. Вітаю вас. І Андрій Крупник, директор Одеського інституту соціальних технологій. Вітаю вас. Ставимо питання нашим глядачам, чи підтримуєте зменшення районів в області, так чи ні, будь ласка, долучайтеся до нашого інтерактиву. Є телефон студії, є номер Viber, можете телефонувати або надсилати свої повідомлення, з радістю їх озвучимо. Отож, давайте розбиратися у цьому питанні. Наскільки я знаю, сьогодні була прес-конференція ваша, де ви зазначили, що у нас може залишитися 4 райони. Так. У нас була сьогодні і прес-конференція, і круглий стіл в обласній державній адміністрації, в якому взяли участь представники майже усіх районів Одеської області, науковці, експерти. Чому майже усіх? Інші проти? Ті, хто не доїхав? Хтось не доїхав. 20... Сьогодні чимало було заходів, і розумієте. Справа не в тому, скільки там районів має залишитися. Справа в тому, а що ці райони мають виконувати, які функції. І зараз, до речі, вчора ми зустрічалися з Віталієм Безгіним, і на цю тему теж у нас була дискусія з ним, з представниками Мінрегіону. І справа йдеться про те, що сьогодні залишається три рівні управління в нашій країні. Це обласний, це субрегіональний або укрупнені райони, або округи, і базовий, об'єднані територіальні громади. І виникає запитання, а що цей проміжний рівень має робити? Чи там має зберігатися місцеве самоврядування, районні ради, укрупнені, мабуть, і зі своїм бюджетом і виконавчими органами, про що йшлося, до речі, в концепції реформування, або це має бути виключно рівень префектурний, тобто виконавчих органів влади, який має здійснювати нагляд за діяльністю органів місцевого самоврядування. І залежно від цього ми маємо говорити, скільки районів. Але не всі так, не все так просто. Ми маємо не забути, що будь-яке територіальне формування має забезпечити спроможність територіальних громад і належний рівень надання послуг. І ось в цьому сьогодні є питання. Дякую за вичерпну відповідь, Олена. Тож головне питання ключове, що це може дати, власне, громадам? На сьогодні, як сказав мій колега, дійсно є три рівні адміністративно-територіального устрою. І на сьогодні в Одеській області, зокрема, планується створити 54 об'єднані територіальні громади. В деяких випадках ці громади або повністю займають район, або в районі буде сформовано 2-3 громади. І таким чином всі функції, які виконували районні ради, районні державні адміністрації, вони переходять на рівень об'єднаних територіальних громад. І виходить, що є якийсь дуалізм виконання повноважень, дублювання повноважень, це додаткові фінансові затрати. І з огляду на цього відпала така необхідність вже мати в собі районні державні адміністрації і районні ради. Щодо укрупнених районів, коли ми говоримо про цей другий рівень, дійсно є декілька підходів до формування нових укрупнених районів. Їх називають зараз повіти, округи. Які функції вони будуть виконувати? На сьогодні це питання залишається дискусійним. Є багато, моя колега Маргарита, я думаю, що більш детально на цьому зупиниться. Щодо Одеської області, на сьогодні розглядається таких дві концепції, дві моделі укрупнених районів адміністративно-територіального устрою. Перша модель, яку розробило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, зараз це Міністерство Якщо розвитку... Якщо трохи вище підніміться, або режисеру... Так, Міністерство титру. Розвитку громад та територій. Це 4 укрупнені райони. Подільський район, Одеський район, Білгород-Дністровський район і Ізмаїльські райони. Багато експертів вивчали, розробляли це питання, також формування нового адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня.
Зокрема, є позиція відомого експерта Ігора Каліушко, який пропонує створити 5 укрупнених районів. Це, відповідно, такі ж самі райони Подільський, Одеський, Білгород-Дністровський, Ізмаїльський, і також ще пропонується Роздільнянський район. Ну і зараз останнім часом до цього поділу також вносяться поправки самими експертами щодо Біляївського району, який, на думку експертів, доцільно віднести не до Роздільнянського укрупненого району, а до Одеського укрупненого району. Щодо критеріїв, які були взяті за основу до такого адміністративно-територіального устрою. Перше – це критерії європейської номенклатури адміністративно-територіальних одиниць, яка зазначає, що адміністративно-територіальна одиниця розглядається мінімум 150 тисяч населення. До укрупнених районів дійсно ці дві пропозиції, вони виконують ці критерії. Ну і інші критерії, тобто, зокрема, що цікавить, я думаю, громади, те, що утворення таких районів не виходить за межі області, тобто не порушує межі області, а також утворення нових районів планується провести за зовнішніми межами об'єднаних територіальних громад. Тобто не порушується територія громади, не порушується територія області. На даний момент 75% наших глядачів проти зменшення кількості районів, ну, з певним негативом вони ставляться до такої інформації, але назавжди. Щось нове викликає багато критики. Будь ласка, Маргарита, чому таке ставлення у людей до такої реформи? Дуже низька проінформованість населення, в першу чергу, і не тільки населення, і представників і органів місцевого самоврядування, і районних адміністрацій, і районних рад щодо самої мети адміністративно-територіальної реформи. Я трошки повернусь до початку і поясню, чому взагалі виникла така необхідність. Ще минулого року виникла така ситуація, що 20 районів по всій Україні була охоплена на 100% об'єднаними територіальними громадами. На сьогоднішній день таких районів 22. В таких районах виникає ситуація, коли весь фінансовий ресурс, він фактично переходить до бюджетів об'єднаних територіальних громад. Тобто ті кошти, які раніше надходили до районного бюджету, наразі вони надходять до бюджетів ОТГ. При цьому в таких районах функціонує як рада об'єднаної територіальної громади, так і районні адміністрації і районні ради. При відсутності фінансового ресурсу районні ради повинні виконувати свої повноваження до наступних чергових місцевих виборів. При тому, що є суттєве перетинання повноважень, тобто фактично три органи майже виконують одні й ті самі функції. На населення це ніяк не впливає, тому що всі послуги фактично вони вже починають надаватися в об'єднаних територіальних громадах. Населенню вже немає необхідності їхати до центру району для того, щоб отримати певну довідку або документ. Ну, в принципі, на жаль, наразі дуже мало інформації щодо цього. І тому люди дуже критично сприймають всі нововведення. Тому така ситуація. Мало інформації, вона має лунати від кого? Я пам'ятаю, Гройсман їздив по всім областям і розповідав про всю децентралізацію. П'ятий президент взагалі пишався децентралізацією. Хто мав інформувати населення? В першу чергу, потрібна інформаційна кампанія як на рівні телебачення, засобів масової інформації. Тобто ми бачимо певну соціальну рекламу, так, щодо певних реформ. Але ми не бачимо нічого щодо реформи децентралізації, щоб більш детально пояснила, що відбувається наразі в країні. Окрім вищих посадових осіб нашої держави, цього недостатньо. Потрібна широка інформаційна кампанія на рівні областей, тобто потрібна злагоджена робота. На сьогодні те, що ми бачимо, кожен орган, або то обласна державна адміністрація, або то обласна рада, або центри розвитку місцевого самоврядування, регіональне відділення асоціації міст України, інші провідні експерти всі користуються власними напрацюваннями. Тобто немає злагодженості в роботі. Кожен розповідає щось своє. І ми такий круглий стіл відбувся в Одесі, але такі круглі столи у нас відбуваються по всій території України. І усюди ми бачимо одну ту саму картину, коли люди чують різну інформацію. Одні почули, що будуть укрупнювати ОТГ, інші почули, що це не буде відбуватися. Одні почули, що будуть районні ради, інші почули, що їх не буде. Тобто повинна бути
злагоджена позиція, єдина уніфікована позиція, яка повинна доноситися в першу чергу до керівників територій, які повинні пояснювати це населенню. Далі такі інформаційні кампанії, виїзди до територій повинні відбуватися злагоджено за керівництвом обласних адміністрацій, ну, обласних тут, можливо, державне телебачення. Зараз це суспільне мало більше уваги приділяти цьому процесу, будь ласка. До речі, Міністерство розвитку громад і територій визнало, що комунікаційна складова, зовнішня комунікаційна складова на попередньому етапі була недостатньою. І через це є багато проблем. Домовляємось ми через Центр політико-правових реформ, через наші громадські структури, ми домовляємось про те, щоб була не тільки зовнішня комунікація, тобто влада з громадою, а щоб була комунікація між органами виконавчої влади. Тому що сьогодні відбувається одночасно багато реформ. Реформа поліції, реформа податкової адміністрації, реформа освіти, охорони здоров'я. І вони теж самі по собі якби відбуваються. Тобто сьогодні не вистачає координації дій і всередині системи публічної влади. І ось тут виходить така формула, що ми маємо працювати разом. Разом органи влади між собою і громадські експерти, аналітичний центр, які сьогодні приймаються цими питаннями. І, до речі, в цьому же контексті мають працювати органи телебачення, радіомовлення, соціальні мережі і сайти. А от сьогодні... Це мають державні ЗМІ працювати такому. Не тільки державні. Приватних телеканалів, ну, а в ним, ця тема це, не надто цікава. Тут немає клубнички, воно не дуже так, як би цікаво виходить, але це доля наших людей. І від їх думки, позиції багато у чому залежить то, як буде будуватися надалі на територіальна організація влади в нашій країні. Які будуть повноваження у цих районів? Це дуже добре запитання. Я, до речі, нещодавно звертався із цим же запитанням до пана Негоди Владислава Андроновича, і він поки що розводить руками, тому що це питання зараз не до кінця вирішено. Є пропозиції стосовно, зараз я нагадаю, що є пропозиція, щоб на цьому рівні були районні ради, і вони брали би на себе, ну, до речі, вторинний рівень медицини, десь якісь інші повноваження, можливо, але сьогодні цього остаточного рішення немає. І правий був пан Безгін, коли він казав, що десь до грудня напрацьовується проєкт цих комплексного рішення цієї проблеми. Протягом грудня, січня ці всі напрацювання будуть обговорюватись у широкому колі. І слава Богу, що це так буде, або не в турборежимі, а в режимі нормального такого публічного процесу. І, до речі, воно в комплексі має вийти на остаточне рішення. І мені здається, що всі ці складнощі, вони будуть якось узгоджені. Зрозуміло, що не всі будуть задоволені. Це факт. Тому що у вас була, друзі, був час для добровільного об'єднання, там то-то-то, але зараз вже і тут, до речі, виникає значна роль обласних державних адміністрацій, зокрема департаментів економіки, які сьогодні мають чітко обґрунтувати, а як раціонально ще для розвитку економіки, соціальної спроможності, кадрової спроможності, економічної спроможності забезпечити територіальне ділення влади. І це дуже важливе питання для обласних державних адміністрацій. Ось, бачите, люди не знають відповідь на це питання, тому вони їх лякає ось це щось нове. І це про це свідчать наші дані, ось попередні результати інтерактиву, де люди, тотальна більшість, все ж таки проти того, аби зменшувалась кількість районів, але це Одеса, Одеська область. А ви, наскільки я знаю, Запоріжжя, так? Так. Яка там ситуація? Ми проводили у минулому році такий масштабний проєкт, у нас було більше часу, у нас було більше можливостей. Ми робили не одне обговорення на рівні області, а це було 5 обговорень в Запорізькій області за кущовим принципом, де ми збирали керівництво і районних рад, районних адміністрацій, всіх голів ОТГ.
і проводили таку інформаційну кампанію, роз'яснювали, що має відбуватися. А потім ми проводили таке анонімне соціологічне опитування, за результатами якого ми побачили таку відверту думку, позицію наших саме керівників територій, і близько 60% після того, як вони зрозуміли, що буде відбуватися, вони підтримали укрупнення районів, проведення адміністративно-територіальної реформи, але були різні пропозиції, тобто досить різні позиції з цього питання, в якому форматі це має відбуватися. Тобто щодо того, чи потрібно це робити, таких сумнівів не було. У вас всі ОТГ сформовані? Запорізька область, кожен місяць міняє свою позицію в рейтингу загальнонаціональному. Це третє, четверте, п'яте місце. Але у нас більше ніж 65% площі Запорізької області охоплена вже ОТГ. Тобто більше ніж 50% ОТГ утворена. Ця цифра, вона постійно збільшується. Ми вже наближуємося до фінішної прямої. А який відсоток в Одеській області? В Одеській області з 54 або 59 громад, зараз йдеться про нову редакцію перспективного плану, в нас вже об'єдналося 32-33 там на стадії. Тобто за кількістю це трохи більше половини, але за територію трохи менше, тому що такі крупні громади Бессарабії, вони зараз ще не розпочали. І Одеса пасе задніх майже за кількістю території, яка об'єдналася. 40%. Щодо реформи децентралізації, наскільки знаю, має вже повністю закінчитися до весни, до літа, навіть 2020-го, так? Ну, до виборів. Так, планується завершити процес в першому кварталі 2020 року. А якщо будуть дострокові саме навесні? Ну, ми розуміємо, була така інформація, що це може відбутися навесні. Вона і залишається, я вам скажу. Ну, залишається. Цей не знаю, як у вас, а у нас одесити чекають достроково. Чекають, але для того, щоб їх провести, потрібна нормативна правова база. В першу чергу, необхідно вносити зміни до Конституції України. Треба міняти законодавство, тому що на сьогоднішній день воно передбачає проведення цих чергових місцевих виборів в жовтні 2020 року. Для того, щоб їх провести навесні, необхідно проробити масштабну роботу, необхідно до нового року вже прийняти всю цю законодавчу базу. Про те, що казав пан Віталій перед нами, так, народний голова комітету, підкомітету, про те, що до лютого ця робота попередньо має бути завершена з формування законодавства для того, щоб на жовтень ми могли вже завершити ці процеси. Щодо саме етапу добровільного об'єднання територіальних громад, на 22 грудня цього року призначені перші місцеві вибори для того, щоб ті громади, які вже утворені, вони перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Тобто це такий вимушений крок. Наступного року на чергових місцевих виборах одночасно будуть іти на ці вибори всі громади, незалежно від того, коли вони були утворені, коли в них відбулися вибори. Тому це процес такий досить складний. Я думаю, що у влади вже є на сьогоднішній день розуміння, що саме з місцевим рівнем, з рівнем базовим, з рівнем громад не все так просто, необхідно провести дуже масштабну роботу. Називали навіть грудень 2019. Була така інформація. Відбутися так. Дострокові. Більше встигнуть завершити децентралізацію до весни чи ні? Як думаєте? В добровільному порядку? Так. Ну, ми розуміємо, що є такі громади, які ніколи в добровільному порядку не об'єднаються. І коли ми в кулуарах спілкуємося з цими головами, вони кажуть, ми не будемо, хай нас об'єднають в адміністративному порядку. Ми розуміємо, що це необхідно, що це добре. Самого початку треба було запровадити в адміністративному порядку, а не добровільно. Тут є одне зауваження. Будь ласка. Справа в тому, що добровільний характер об'єднання територіальних громад дозволив виявити реальних лідерів. Тобто сьогодні за цю непросту справу, а на початку взагалі там було нічого не ясно, як парашутістів кинули саме з літака без парашутів. Так от 159 тих сміливих були. І в результаті на сьогодні, серед 900 майже більше трохи громад, в нас є десь половина реальних лідерів, які сьогодні показали. Якщо би це було якось там на блатмейстерській основі, як кажуть там, то
Тут ми могли не отримати цих лідерів, і менше би громад сьогодні могли би долати ці негаразди. Тобто добровільний характер, він виявив реальних лідерів. А далі те, що ми кажемо. Друзі, хто не успів, тот опоздав. Щодо інституту префектів, наскільки зараз Україна готова до цього? Олено. Ну, я думаю, що на сьогодні немає такої практики в Україні, як інститут префектів. Так, цей напрям тільки розвивається, але коли буде завершена реформа, просто це буде вимушена міра для того, щоб такий інститут сформувати. Все зводиться до того, що вимушено. Щоб такий інститут сформувати, щоб він дійсно був дієвим і працював. Вчорашнє зауваження представника комітету. За даними деяких аналітиків, сьогодні, як казали, майже половина рішень органів місцевого самоврядування на базовому рівні є сумнівними або незаконними. Так. Розумієте? І в цих умовах такої повної децентралізації, мабуть, дійсно треба якийсь нагляд, якийсь, може, методичний супровід. А я не виключаю, що це буде не тільки нагляд і не тільки каральні якісь функції, це буде супровід. І, мабуть, здається, для того, аби не втратити цілісність нашої держави, не перетворити її в клаптики окремих феодальних утворень, мабуть, треба, щоб саме державні органи якось зв'язували ці території. Щодо інституту префектів, наскільки можливо сьогодні його втілити в життя? Це досить реально, тому що, коли ви сказали, от все вимушено, насправді, так, є така ситуація, але з іншого боку, це життя і це практика, це те, що ми бачимо в реальному житті. І дуже гарно, коли ці норми, вони розробляються, коли вони приймаються не просто тому, що хтось щось придумав, так? А коли саме життя і сама практика продемонструвала, що це необхідно. Ось вимушена міра – ліквідація районних державних адміністрацій. Так? Особливо в тих районах, районних рад, районних адміністрацій, які вже охоплені ОТГ. І всі ОТГ про це говорять, що немає необхідності в цих органах. Тому що наші повноваження, вони перетинаються, вони дублюються. І дійсно, саме життя продемонструвало, що, в принципі, і саме керівництво цих і районних рад, і районних адміністрацій в більшості випадків розуміють. Так? При таких відвертих розмовах вони розуміють, що відпадає необхідність. І дійсно, такий саме інститут контрольно-наглядовий, так, який дійсно буде і не тільки слідкувати за законністю рішень органів місцевого самоврядування, а дійсно на сьогодні дуже важлива підтримка методична, тому що громади, вони потребують саме супроводу в багатьох питаннях. І це відбувається на сьогоднішній день на рівні обласних державних адміністрацій, які є кураторами цього процесу. І це все, я думаю, перейде на рівень цих субрегіональний. І буде так відбуватися. У мене є одне хвилювання. У мене є ще одне хвилювання. От хто вас має... забагато. Ми казали про районний рівень. А мені дуже турбує обласний рівень. Чи залишаться на цьому обласному рівні обласні державні адміністрації? Або відбудеться те, що було пропоновано концепцією реформування, коли буде створені виконавчі органи обласних рад. І тоді на них ляже саме те навантаження управління всіми територіями. Бо сьогодні в нашій Одеській області 490 територіальних громад, а планується десь 96-102, там залежно від структури. Але управлятися з цим набором окремих територій, які мають там дуже складну структуру, це дуже непросто. І в нас спроможність має виникати на рівні громади, субрегіону, мабуть, і всієї області. І ось тут, як це пов'язати, це дуже важливе завдання обласного рівня управління. І ми маємо на це, як експерти, друзі, зосередити нашу увагу. Олена, буде репліка у вас? Стосовно префектів. Так, стосовно префектів, я підтримую думку моїх колег. Дійсно, що на сьогодні якраз об'єднані територіальні громади на місцях потребують такої консультації постійної, методичного супровіду. І зараз, на жаль, і громади, і
керівництво районних рад, районних адміністрацій не до кінця розуміє роль оцих об'єднаних адміністративних центрів. Тобто, що дійсно це буде методичний супровід, це буде нагляд за діяльністю, якраз за виконанням повноважень об'єднаних територіальних громад. Немає такого розуміння до кінця, що повинні робити ці укрупнені центри. Тому якраз роль префектів буде такою. Мабуть, певна координація навіть може бути. Так, звичайно. Перерозподіл. Куди руки, куди ноги. Це так, такий звичайно. Варіант не підходить, розумієте? Навіть на території субрегіону. Так. І дійсно, зараз є питання, сьогодні виникали, наприклад, коли на території одного району знаходиться центральна районна лікарня, вона після формування об'єднаних територіальних громад знаходиться на одній території, як же інша територія буде користуватися цими послугами, як буде фінансуватися діяльність цієї установи, ну і таке інше. Тобто, тому, звичайно, повинна бути координація на... Так, будь ласка. У нас є резерв. І ми цей резерв маємо задіяти. Зарубіжний досвід каже, Франція, Польща та інші країни, що спроможність громад в будь-якому територіальному ділені, вона забезпечується співробітництвом тих територіальних громад. Співробітництво. А зараз в нас та десь 470 всього договорів на всю країну про співробітництво. Але закон діє з 2014 року. Друзі, так от про те, що ви казали, районна лікарня, вона десь розташована в іншій території. А чому не зробити, укласти договори з іншими громадами? Звісно. Або як до Донаєвецькій громаді Хмельницької області, 7 громад об'єдналися, об'єднані і не об'єднані, створили загальний методичний відділ освіти, який забезпечує усю цю територію. І ось це резерв про співробітництво, це дуже важлива тема. Так. Бачите, люди вас послухали, трохи змінили свою думку. 43% за зменшення районів, 57% маленька перемога, можна сказати, тому що на початку тотальна більшість людей голосувала за те, що вони проти. Спасибі вам, наостанок кілька свіжих новин озвучу. Ось СБУ затримали екс-заступника міністра економіки, прізвища не називається, але за інформацією Української правди, тоді цю посаду обіймав за часів Гройсмана Юрій Бровченко. І ще одна новина. Коломойський порадив Порошенку бути обережнішим у висловлюваннях. Пряма мова. Петру Олексійовичу треба бути дуже обережно висловлюватися на адресу 1+1 і бажано Коломойського, бо з ним почнемо розбирати це його героїчне минуле за 5 років. Ось такі новини. Далі буде ще більше. За хвилину дивіться світові новини, а далі вже у лайв-студії будуть мої колеги. Тому залишайтеся на сьомому.